На Росії знову була гаряча нічка. У ніч на 30 липня в Курську прогромів вибух, через 3 хвилини, після якого в області оголосили повітряну тривогу. Про це пишуть російські ЗМІ та тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смирнов. Близько 4 ранку над Курськом було чути вибух і видно яскравий спалах у небі. Від гучного звуку у кількох районах у автомобілів на стоянках спрацювала сигналізація. Вранці тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області повідомив, що було знищено 4 ракети. Нагадаємо, сили оборони України завдали чергового удару по важливих об'єктах ворога на території РФ. Зокрема, уражено низку тягових електропідстанцій у Курській області.